Сына Господа Иисуса Судьи, главучий судья Бородей Судит Качество Дунец, разглядали материалы Кассессийной Эскадры, Макарова Константина Акадоровича, Нариши Московского Суда Днепропетровской области, 6 лютого 2017 года, тогда постанова Днепропетровского апелляционного господарского суда 10 жовтня 2017 года за позовом Макарова Константина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет», товариства з обмеженою відповідальністю «НМФ Дніпропроект», приватного нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Рукавицина, виконавчого комітету Криворізької міської ради, публічне акціонерне товариство «Арсело Мітал Кривий». Предмет спору зняли рішення загальних зборів та правочинів недійсними. Хто з'явився до засідання суду? Всі сторони були вчасно та належним чином повідомлені. Засідання з'явився сам скаржник, позивач, представники відповідачів не з'явилися. Дякую. Яка думка учасника позивача щодо можливості розпочати розгляд справи за відсутності явки інших учасників, які належним чином повідомлені? Я не возражаю против рассмотрения. Дякую. Присядьте, будь ласка. Колеги судді, порадившись з ним в місті, здійснює розгляд справи по суті. Чи є відводи складу колеги суддів або секретарю у Макарова Константина Григоровича? Власні відводи? Так, є. Ласка. Ну, я не успел на прошлое заседание, так как ехал поездом, и поезд опоздал на 2 часа. И мой юрист подготовил на коллегию судей, и мы не знали, что один из судей будет заменен. Отсутствует судья Вронская, и вместо нее судья Ткач. Ну, поэтому подготовили на всей коллегии судей. Я зачитаю. Провадження Кассійного господарського суду перебуває на розгляді касійна скарга Макарова КГ на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 06.02.2017 року на постанову Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 10.10.2017 року у справі номер 904-10956-16. Відповідно до положень частини 1 статті 35 ГПК України суддя не може брати участь в розгляді справи і підлягає відводу самовідводу, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликає сумнів у його неупередження. По-перше, так, при розгляді справи 904-10956-16 та слідуюча справа 904-10956-16 призначені один і той же склад суддів. При цьому сторони по справі є одні і ті ж. І предмет спору виходить з корпоративних правовідносин. Я хочу сказати, що вчора я тільки отримав вечором, що, кажеться, і четвертий мій іск теж саме попадає на цю колегію судді. Я не пишу здесь, потому что не успел, потому что вчера в 5 часов вечера получаю очередное письмо, и опять та же коллегия судей, голова судья Баранец. По справе номер 94-98-39-16 решения Господарского суда Днепропетровской области від 11.01.2017 року, по справе номер 904-98-39-16, полное решение якого было складено 16.01.2017 року Макарова Константина, сейчас сначала. Рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 11.01.2017 року по справі номер 904-98-39-16, повне рішення якого було складено 16.01.2017 року, Макарова КГ було відмовлено задовольний позовний вимог щодо визнання недійсним договору іпотеки номер 25З від 28.12.2010 року з договорами про внесення змін та доповнень до нього номер 1, номер від 11. Я сьогодні буду читати. Скориставшись своїм правом, я звернувся з апеляційною скаргою на рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 11.01.2017 року по цій же справі, а після відмови задоволення апеляційної скарги звернувся з касаційною скаргою. Розгляд моєї касаційної скарги здійснювала колегія касаційного господарського суду у складі
Баранец Александр Николаевич, головуючий суддя, Студенець Володимир Іванович, суддя, Воронська Ганна Олександрівна, суддя. На жаль, змоги надати результати автоматичного розподілу справи немає, оскільки по сьогоднішній день вказана справа не значить на сайті судової влади указаний адрес. Пошук здійснюється як при виборі Верховного суду, так і касаційного господарського суду. В ході розгляду справи мене та моєму представнику вищевказана колегія не давала належним чином довести свою думку, свої міркування і позиції по справі та постійно перебувала. При цьому відповідачам по справі було виділено більше часу та було надано можливість висказати свою позицію в повному обсязі. Перед ухваленням судового рішення колегія направилась до нарадчої кімнати, де перебувала не більше 2 хвилин. Та вийшовши з неї, вже зачитувала надрукований текст судового рішення, що фізично неможливо здійснити за такий промежуток часу. Уже слід розуміти, що рішення вже було готове до розгляду справи по суті. Внаслідок таких незаконних дій мною була направлена скарга до Вищої ради правосуддя на вищевказаних суддів. По справі 904/10956/16 рішення господарського суду Дніпропетровської області від 06.02.2017 року по справі, цій справі, повне рішення якого було складено 13.02.2017, мені було відмовлено задовольнення позовних вимог. Я не буду перечислювати всіх учасників, упоминати, здесь вони вказані. Скориставшись своїм правом, я звернувся з апеляційною скаргою на рішення господарського суду Дніпропетровської області від 06.02.2017 року. По справі номер 904/10956/16, після відмови задоволення апеляційної скарги, звернувся з касаційною скаргою. За результатами автоматизованого розподілу справи 02.02.2018 року о 10.39.08 була призначена наступна колегія суддів. Баранець Олександр Миколаївич, головуючий суддя, Студенець Володимир Іванович, суддя, Воронська Ганна Олександровна, суддя. Отже, розгляд одної і тієї ж колегії, розгляд справ, в яких виступають одні і ті ж сторони, та відсутність інформації по справі номер 904/98/39/16 на сайті судового влади, що є порушенням статті 6 ГПК України, дає право позивачу стверджувати, що щодо порушення порядку визначення суддів для розгляду справи. На думку позивача, також є інші обставини, які викликають сумнів у неупередженість або об'єктивність суддів, а саме направлення скарги на вищевказану колегію до Вищої ради правосуддя. У мене є докази направлення. Надання привілеї відповідачу виступів у справі 904/98/39/16. Позивач та його представник було обмежено час виступу, колегія постійно перебувала та не давала можливість закінчити думку та довести свою позицію справи, натомість відповідач мав більше часу для виступу. Рішення справи 904/98/39/16 було завжди готовим, колегія перебувала на кімнаті не більше 2 хвилин. По-друге, відповідно до статті 8 Конституції України, в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати її. Норми Конституції України є нормами правової дії. Статтею 9 Конституції України визначено, що чинні міжнародні договори, згоди та обов'язки, яких надана Верховна Рада України, є частиною національного законодавства України. Відповідно до вимог статті 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду і справ людини, суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та практику Європейського суду справ людини як джерело права. Право на справедливий судовий розгляд, що гарантується з частини 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод має здійснювати відповідно до норм закону, що передбачає наявність у сторон судового розгляду ефективного судового захисту з метою захисту їх цивільних прав. Ну, я привожу, мой юрист приводить здесь приклади із
судебной практики международной ЕСПЧ. Я это пропущу, но здесь они выложены. Чтобы мы затянем это. Ведь по положенной статье 1 ГПК Украины, Спорецкий процессуальный кодекс Украины вызначает юридикцию как уважение в Спорецкие суды, устанавливает порядок здесь суда. Вимогами частини 1 статті 2 ГПК України визначено, що завдання господарського судочинства є справедливе, неупереджене та й своєчасне вирішення судом спорів, пов'язаних із здійсненням господарської діяльності та розгляд інших справ, віднесених до юрисдикції господарського суду з метою ефективного захисту порушених, невизнаних або оспорюваних прав і законних інтересів фізичних та юридичних осіб держави. Статті 5 ГПК України встановлено, що здійснюючи правосуддя, господарський суд захищає права та інтереси фізичних і юридичних осіб, держав та суспільні інтереси у спосіб, визначений законом або договором. У випадку, якщо закон або договор не визначають ефективного способу захисту порушеного права чи інтересів особи, які звернулися до суду, суд відповідно викладеної в позові вимоги такої особи може визначити у своєму рішенні такий спосіб захисту, який не суперечить закону. Положенням статті 7 ГПК України передбачено, що правосуддя в господарських судах здійснюється на засадах рівності всіх юридичних осіб, незалежно від організаційно-правової форми, форми власності, підпорядкування, місця знаходження та інше. Отже, на думку позивача, є всі законні підстави для задоволення заяв про відвід з колеги судді на підставі пунктів 4 та 5, частина 1 статті 3 ГПК України, в зв'язку з вищевкладеним, керуючи статті 3, 8 і 9 Конституції України, частина 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статті 1, 2, 5, 6, 7, 35 ГПК України, статтю 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, статті 2 і 7 Закону України про судоустрій та статус суддів. Прошу розглянути заяву про відвід колегії суддів та задовольнити її. За результатами розгляду заяв винести відповідну ухвалу. Додатки, звіт про автоматизований розподіл судової влади, справи між суддями від 02.02.2018 року на 4 аркушах, копія сторінки судової влади на одному аркуші. Ну і що, коли ми готували, ми ще не знали, что та справа от 904-98-39-16, которую я позывач был, рассматривал коллегия, где председателем был баронец, она отказала мне 30-2018 року. И в одном из, так сказать, рассматривая закон про акционерное товариство, здесь указывается, закон Украины про акционерное товариство набув чинность 30 квітня 2009 року. Пунктом 2 розподілу прикінцевих та перехідних положень закону України про акціонерне товариство передбачено, що через 2 роки з дня набрання чинності цим законом, тобто 30.04.2012 року, втрачають чинність статті 1.49 закону України про господарське товариство у частині, що стосується акціонерних товариств. Абзацом 1 пункту 5 розділу прикінцевих та перехідних положень закону України про акціонерне товариство передбачено, що статути та інші внутрішні положення акціонерних товариств, створені до набрання чинності цим законом, підлягають проведенню відповідно з нормами цього закону не пізніше, ні протягом 2 років з дня набрання чинності цим законом, тобто в термін до 30.04.2011 року. При цьому датою проведення діяльності акціонерних товариств, створених до набрання чинності цим законом, відповідність із вимогами цього закону є дата державної реєстрації змін до статуту. При кінцеві положення у закону про акціонерне товариство були визначені, що норм статті 1.49 закону про господарське товариство втрачає чинність через 2 роки з дня набрання чинності. Я вибачаюся, ми зараз розглядаємо питання про відвід, так? Так, просто я хочу сказати, що ви не дали мені закінчити. 30.01 та ж колегія в тому ж составі, председатель Баранець, вони пишуть, що визнали, що
закон Украины про акционерное товарищество вступает в 2011 году, и акционерное общество должно было этим руководствоваться. А уже 27 лютого 2018 года та же коллегия, правда, головующий Студенец, в деле виски о житомирских ласощах написано абсолютно противоположное решение, высновок абсолютно противоположный. Там написано, что доводы сказаны на то, что ним не было проведено деятельность за житомирской ласощи відповідності із законом України про акційне товариство, коли судді відхиляється, оскільки це не означає, що норми за згаданого закону не поширюються на відповідне товариство. Ну, абсолютно противоположное решение, что я не указываю это в отводе, так как получил этот иск неделю назад, то есть не успели мы написать. Я прошу получить мою заявку, коллеги, судя по датам. Питання до вас. Ви заявляєте відбор всьому складу коаліції? Ні. А кому? Так як там указується Бронська, ну, суддя Ткач був замінен, поэтому двум Баранець і Студенець. Тут виходить до нарадчої кіна. Вийдеш, можна. Thank you.
оголошується вступна та резолютивна частина ухвали. Верховний суд ухвалив вступна та резолютивна частина від 3 квітня 2018 року міста Київ, справа за номером 24/10/556/16. Верховний суд в складі колегії суддів касаційного господарського суду, головуючи суддя Баранець суддів Качки Донець, розглянувши матеріали касаційної скарги, розглянувши матеріали про відвод Макарова Костянтина Григоровича на рішення справи на рішення Господарського суду Дніпропетровської області від 6 лютого 2017 року та на основі Дніпропетровського апеляційного господарського суду від 10 жовтня 2017 року за позовом Макарова Костянтина Григоровича до товариства з обмеженою відповідальністю холдинг компанії «Інтермет», товариства з обмеженою відповідальністю «НФР Дніпропроект», товариства нотаріуса Криворізького міського нотаріального округу Калицина, виконавчий комітет Кривоїрівської міської ради, публічне акціонерне товариство «Арселор» Дніпро Кривий Ріг. Справи про визнання дійсним рішення загальних зборів та правочення недійсними. Керуючись статтею 39 Господарського процесуального кодексу України, колеги суддів ухвалили зупинити провадження у справі за номером 24/10/956/16 до вирішення питання про відвід в порядку визначеного статтею 39 РПК України. Головуючий судді підпис. Судове засідання оголошується закритим. Колегія суду прийшла до висновку про безпідставність відводу, але враховуючи вимоги Господарського процесуального кодексу, питання щодо можливості розгляду цієї справи в цьому складі буде вирішити третій суддя, який буде визначений автоматизованою системою. За результатами вирішення питання про визначення судді і його рішення, ухвалою суду ми вас повідомимо і призначимо на певну дату. Зрозуміло, так? Так. До побачення. Ну, єдине питання, побажання, щоб ви нам заздалегідь, щоб ми готувалися, ну, відводи і мотиви, щоб ми знали до засідання, а не самого.